Марафон «Ревізія» у п'ятницю продовжив політклуб Віталія Портнікова. У прем'єрному випуску на п'ятому каналі дискутували парламентарі, експерти та журналісти. Говорили про безвіз, падіння рейтингів влади і місцеві вибори. Як готувалися до ефіру і ведучий, і гості – далі у сюжеті. Година до ефіру – останні приготування за кадром, перевірка звуку та налаштування камер. Ведучого Віталія Портникова перед етером ловимо за планшетом та цікавимося, як готується. Насправді я намагаюся відволіктися завжди від політики за якийсь час до ефіру, бо якщо людина читати новини за новиною перед ефірами, вона вже буде виглядати якоюсь не трішечки нормальною, коли вона буде у світлі софітів. Так що я дивлюся якісь красиві картинки. Гостям треба готуватися до того, що вони б виглядали розумними. Це те, що українські політики дуже рідко собі можуть дозволити. До політичної дискусії в прямому ефірі готувалися і гості. Хтось вивчав опонентів, хтось аналізував події сьогодення, а інші покладалися на багаторічний досвід. Я 12 років в політиці, 12 років в жорстких телевізійних ефірах, в недружніх ефірах, в дружніх ефірах. Намагався проаналізувати весь потік стосовно останніх найбільш гострих подій, бо коли питання ставить Віталій Портніков, це завжди серйозно. Вивчала, аналізувала, дивилася на риторику опонентів. Про те, як вирішити проблеми і про те, що нас чекає в майбутньому. Політичний клуб із Віталієм Портніковим. У дискусії беруть участь політики, журналісти та експерти. Чи є загроза втратити безвіз і як падіння рейтингів чинної влади позначиться на місцевих виборах? Це перші теми для півторагодинної дискусії. Це можливість не просто поговорити, а через цю дискусію спробувати змінити майбутнє на краще. Мета програми – не констатувати, а відповісти, що робити, пояснює її ведучий. Коли починав цю програму, вона ще починалася багато років тому, як дискусія у кав'ярні. Бувають різні кав'ярні, бувають інтелігентні кав'ярні, знаєте, буває русський кабак з усіми його принадами, а буває дискусійна площадка, де люди інтелігентно п'ють каву, можуть навіть інтелігентно пити пиво чи віскі і розмовляють. У цій розмові народжується істина. А звичайно, коли ти хочеш такої розмови, коли ти цією півною кружкою даш по голові співрозмовнику, то істина не народиться. І пиво, так сказати, прольється. От там потрібно пиво, а не пиво в нашій розмові. І попри те, що під час обговорення порядку денного гості часом і критикували один одного, конструктиву у розмові досягли. Намагалися вийти на які пропозиції, а що робити далі. Я думаю, що в цьому, що я коли стою, більше розмовляю, ніж коли сиджу. Може, в цьому якийсь недолік цього формату? Тому що коли я сиджу, я завжди мовчу. Ви знаєте, ви сьогодні просто перехопили у мене. Я хотів сказати, а тут вийшов розумний Віталій Портніков і все сказав, що я хотів сказати. Я буду мовчати у нас наступного разу. Евеліна Михайленко, Олександр Степанов, 5 канал. Твій український.